Мене звати Ганна Осадко, і я українська письменниця і художниця, ілюстраторка. І я опинилася в Польщі, як і багато українців, в час війни. І цей досвід для мене став просто незабутнім і вражаючим. Тому що резиденцію в Красногруді я чула про неї вже дуже давно, і мене, власне, сюди запрошували ще навесні. Але для мене тоді це було не актуально, бо мій чоловік тоді воював під Слов'янськом, і я не могла просто поїхати, тому що я не могла поїхати. Але коли Сашко загинув влітку і минуло 40 днів, я зрозуміла, що я або збожеволюю, або що станеться в порожній хаті, і я погодилася приїхати в Польщу, в Красногруду. І я приїхала наприкінці вересня на місяць, а залишилася врешті на 4 місяці. І, як не дивно, цей найважчий час мого життя став одночасно і, мабуть, найкращим часом мого життя. Тому що Красногруда – це справді особливе місце, де тебе зустрічають як рідну, і ти просто прикипаєш серцем до всіх цих прекрасних людей. Я зараз в майстерні Вєшака Шаманського. Це просто таке магічне для мене місце, бо весь цей час Вєшак дозволяв мені користуватися його муфельними пічками, глиною, поливами. І я занурилася просто в магічний світ глини. Я багато всього тут виліпила і запекла, дуже гарних робіт. І що я ще робила? Я написала книгу поетичну і її переклала на польську мову. Це, власне, ось ця книга «73 емоції». Це книга білінгва. Тут є українською мовою мої тексти і польською мовою тексти. Переклали два перекладачі. Агнєшка Хамкало і Кшиштоф Чижевський. І що я робила ще? Ще я ліпила з пласталіну, тому що це моя улюблена техніка. Я в Україні зліпила 5 книжок для дітей і видала. І, власне, ілюстрування пластиліном – це особлива теж магія. Трошки інакша, ніж глина, але все одно магія. У Красногруді до нас було багато резиденток з дітьми. І навесні сюди приїхала Оля Копріян зі своєю донькою. Перебуваючи на резиденції, вона написала книжку «Муркиця загубилася». І, власне, ми цю книжку тут видали. Нещодавно вона вийшла з друкарні, і я її ілюструвала. Це був процес дуже цікавий, творчий, тому що це був процес не лише я ілюструвала, а й всі-всі дітки, які тут знаходяться на цій ілюстрації. Я за освітою філолог. Я захистила кандидатську дисертацію по символізму, але я зовсім трошки працювала в освіті, а коли мені було, мабуть, це було років 25 тому, я пішла працювати у видавництво, і там я і залишилася. Я працюю редактором у видавництві, автором, маркетологом, художником-ілюстратором, тобто таке багато-багато в одній людині. Я написала 6 книжок поетичних і 15 книжок для дітей. І намалювала вже, мабуть, близько 70 книг. Я ще майстриня, роблю ляльок-мотанок, малюю, роблю кераміку, розмальовую скло, валяю з вовни, багато-багато всього. І я от вважаю, що життя – це і є творчість, а творчість – це і є життя. Дуже люблю природу, ліс, свій ліс в Україні, який мені нагадує оцей ліс в Красногруді. Мені пощастило потрапити сюди, власне, в час, коли почалися гриби, тому що я дуже скучала за своїм лісом, а тут побачила, що тут є просто прекрасні гриби. Я ці гриби збирала опеньки, закатувала в банки, 40 банок я закатала, ну, теж всіх пригощала, пекла пироги, робила там різні зубки. І мені дуже приємно, що люди, які працюють в бюрку, казали,
що відколи я тут опинилася, резиденція стала пахнути домом, тому що я намагалася якось теж віддячитися і створити з цього от, з порожньої, ну не порожньої насправді, але ну з необжитої, з нерідної помешкання домівку і для себе, і для всіх людей, які мене оточували.